В Івано-Франківську відбулося свято винограду і вина. До міста з'їхалися понад півсотні виноградарів з усієї України. У програмі дегустація вин, різноманітні майстер-класи і конкурси. Як усе було, дивіться самі. Подружжя Орести Ліда Дайнеки приїхали зі Львівщини. Із собою привезли вино з малини. Кажуть, воно в них особливе. В нас є різні сорти малини, ми вирішували експериментувати, пробувати, підбирати технологічні карти під ці сорта, які в нас є. Ми з тим продовжуємо бавитися, і виходить досить непогано по відгукам людей. Олександр – учасник фестивалю з Прикарпаття. Вирощує виноград уже понад 10 років. Запевняє, що знає про нього майже все. Чоловік переконаний, хоча Франківщина і не виноградний регіон, тут все одно можна отримувати хороші врожаї. Це от маю грамоти. У нас проводиться щорічний з'їзд. Ну, секрети які? Тут треба вчасно обробляти, бо у нас погода дощова. Так що треба пильнувати кожен крок. Свято винограду і вина в Івано-Франківську проходить уже вчетверте. Організатори розповідають, завдяки фестивалю на Прикарпатті поступово відновлюється виноградарство. Ну, звичайно, вже і більше досвіду, і винограду, тому що в нас в основному виноградники молоді. Тому з кожним роком урожаю все більше. Так що, я кажу, що вже ростем. Вина дуже хороші, домашні, особливо з винограду, з малини, з чорніки, з терен. Ми от на таких святах завжди стараємося приймати участь і завжди придбати якесь вино світло. Фестиваль щороку стає дедалі популярнішим серед франківців та гостей області. Тут вони можуть і спробувати хорошого вина, і дізнатися секрети виробництва. Ольга Коростельова, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.